Ні, нічого в очах у вас не мерехкотить. Це все труби від випущених хробаками по позиціям ЗСУ протитанкових керованих ракет. Конкурс називається. Скорочено ПТУР від ПТРК. І тут того лайна купа. А ще тут. Та й тут. Та й сюди тут. Вони тут всюди. Таке враження, що хробакам їх замість сухпая видають з обов'язковим завданням відпрацювати. А це зовсім поряд вогнева точка від хробачого кулемета. Ну і відстріляні гільзи на ній. Тут же на пагорбі виявлена вогнема мінометна точка хробаків-інтервентів. Навколо Бахмуту багато таких на висотах. Оце 82-й міномет. Це два Єбулдєя, один з них крутиться з бусолю. Бусоль – це такий прилад керування вогнем артилерії. Враховуючи, що сьогодні 6 січня і вже пора до різдвяного столу, ми ту біду зараз швиденько спробуємо утилізувати і зайнятися іншими справами. Поки готується стволка, продовжуємо спостерігати за позицією хробаків. Ми щось порозходилися, може посважалися, не спілкуються між собою. 63-я бригада ЗСУ працюватиме. Але швиденько! Працюємо на враження. Вогонь! Ай, джага-джага! Дивимось у повторі дуже повільно. Баф! 63-й красунчик! Тим часом, коли, скоріш за все, за святковим столом ви дивилися це відео, в околицях Бахмуту пішов рясний сніг. І завтра це вже буде зовсім інша війна.